Всім привіт! З вами Остап Коляда, і сьогодні у нас Mystery Box Unpackaging. Я не знаю, що тут знаходиться, тому давайте розпакуємо. Половіза вистачить. Щось таке тут. Що це? Якась батюга. А що ж тут у нас таке? Все запечатано, все так запаковане. Якась машинка чи що? Давайте розпакуємо. Опа. Опа. Ага. Що це? Це Pontiac. Firebird. Яка класна машина. 68 року. Mystery Box. Прикольно, так сказати. Мені подобається. А якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. А з вами був Остап Коляда. Всім